чому 2 роки поспіль зривається план надходження від приватизації? Чому була зірвана приватизація Одеського припортового заводу, який за уряду Яценюка приносив прибутки, а тепер після заяв популіста Саакашвілі це було скасовано? Антимонопольний комітет України. Чому, завдячуючи його бездіяльності, було створено монополію фірми «Тедіс», яка займалася монополією на ринку цигарок, і за 3 роки було видано понад 2,5 мільярди гривень за кордон в Росію, з яких фінансувалися терористичні організації в ОРДЛО? Чому було надано згоду на монополізацію Чернівці «Обленерго» на користь російських олігархів, які голосували за анексію, незаконну анексію Криму? Тому ми вимагаємо відповіді на це питання і звертаємося до Генпрокуратури, щоб вони розглянули пропозицію Народного фронту війти третьою стороною судовий розгляд, який буде сьогодні, для того, щоб захистити державні інтереси в позові проти Тедісу. Викликаємо цих керівників, цих організацій до звіту в парламент, задаємо питання, а коли отримаємо відповіді, будемо приймати кадрові рішення.